музеї машини часу знаходиться більш ніж 40 машин із різних епох. Але нашу подорож у світ ретро ми вирішили розпочати саме з цієї білої красуні. Машина необычная, потому что она единственная в мире, и она названа в честь того человека, который это сделал. Его делала целая семья. То есть был Иван Лукьянович Ось и двое его сыновей, которые, как говорится, в 80-х годах создали целую серию «Лосенок». Проте «Лосеня» – не єдиний технічний витвір цієї сім'ї. Перша їхня машина називалася «Бетмен», друга – «Порося». І тільки потім на світ з'явилося власне «Лосеня». До речі, один із його творців, Іван Лук'янов, свого часу став практично українським Генрі Фордом. Він вважав, що сучасні виробники в автомобіль внедряють дуже багато лишніх запчастей. Поэтому он пытался создать максимально дешевый автомобиль для народа. Ну, почти как Гитлер, можно сказать. И поэтому в этой машине отсутствуют тормоза. Та відсутність гальм – не єдина особливість цієї красуні. Здається, що ця машина не з минулого, а з майбутнього. Тільки подивіться, це ж справжній трансформер. Ну, як в ту двір попасти? Вона ж маленька. Тобто ми дітям на дитячій екскурсії говоримо, вони сміло туди намагаються ринутися, ми говоримо, ну подождіть, це ще не все. Він же працював на космічному підприємстві. Тому ось так відкривається двір. І як би для того, щоб туди зайти, ще останнє удивлення, що руль перекидувався в іншу сторону, для того, щоб удобно було зайти. Від дивовижної машини конструктора ми переходимо до автівки часів Німецької Демократичної Республіки 91-го року походження. Друзі, зараз я знаходжуся у авто 80-го року. Тільки уявіть, відчуття неймовірні. Он интересен тем, что, ну, как бы, по объему он был похож очень на Рафик, но только в Рафике двигатель стоял мощностью почти 100 лошадиных сил от Волги. А немцы, ну, за счет своей экономии и того, что постоянно не хватало денег на модернизацию, здесь стоит трехцилиндровый двухтактный двигатель. В Україні вона з'явилася також у 90-х роках у складі гуманітарної допомоги від Німеччини. До речі, цей екземпляр жодного разу не ремонтували та не реставрували. У него салон сохранился, носилки, сиденье доктора, то есть работают мигалки, поворотная фара, ну, то есть он в строю. У цьому дивовижному музеї практично усі автівки зберегли свій автентичний вигляд. Тому мешканці міста можуть побачити тут не просто машини, а справжні символи історії чи не усіх часів. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.